А стосовно цієї заяви, от що це значить, що ми перехопили стратегічну ініціативу, і власне в чому це зараз виявляється, по чому ми можемо це спостерігати? Ну, в першу чергу, ми констатуємо те, що ми знищили основні професійні сили противника, це і вагнерівців, і відповідно повітря-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту і строєві частини, які мали бойовий досвід. Тепер, як правило, на фронті це ті, які мобілізовані. Частково дійсно, які мали вже бойовий досвід, але це не основні сили. Але вже той потуги, де ворог мав наступальний характер, це перше величезну кількість боєприпасів, ракетних систем, дальнобійних гаубиць і тим більше спецпідрозділів, які атакували нас постійно. Наприклад, Вугледар, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Сватокримінал, Запорізький напрямок, уже цього активно немає. Мало того, ми перейшли до тактичних наступальних операцій. Це і розвідка боєм, це удари з якраз з різних, так сказати, сторін по угрупуванням, наприклад, по Бахмуту. Ми заходимо якраз в формат, який дає можливість уже напівоточити Бахмут і нищити ворога на території Бахмута, де вони вже мають надзвичайно обмежені можливості. А це перспектива виходу з Бахмута, як колись виходили із Херсона. З іншого боку, ми просуваємося по ряду напрямків Запорізького якраз регіону. Це, в першу чергу, і Бердянськ, це Мелітополь, це Токмак, там, де ми і завоюємо окремі рубежі, звільняємо місця, але формуємо позиції удари з флангів. Це дуже важлива підготовча ситуація. Якщо ми беремо, ми нав'язуємо ворогу, де ми наступаємо, де ми проводимо контрудари, де проводимо переміщення військ. Пане Микола, вибачте, що перебуваю вас. Ми щось вас чуємо, але не бачимо. Можливо, там якісь проблеми зі зв'язком у вас, чи можна це? Ага, все добре вже. Так, вибачте, продовжуйте, будь ласка. Відповідно, в даній ситуації вже ми визначаємо, де ми задіємо свої ресурси і де ворог змушений реагувати. Він перекидає війська, він дезорієнтований в багатьох ситуаціях, де ми проводимо основні наступальні операції. Чи це буде Херсонський напрямок, чи це буде Східний, але в різних секторах, чи це буде Луганська область. Тобто в цій ситуації важливо, що ворог розпорошує свої сили, вогневі засоби. А тут на цьому фоні ми проводимо контрудари і посування вперед. І правильно Залужний говорить, і Сирський, про те, що ми кожен день постійно врізаємося в оборону. 300, 500 кілометрів, 1500 метрів. Тобто в даній ситуації і не тільки ми знищуємо ворога і його розтягуємо сили засоби його і дезорієнтуємо, як ми будемо діяти, а саме лише звільняємо території, створюємо плацдарми, знищуємо його плацдарми. І ще важливо, що в процесі якраз цих дій по всьому фронту ми знищуємо великі сили ворога. Він змушений кидати нові сили на окремі напрямки, вони не підготовлені, не знають ситуації, ми готові. Тим більше у нас вогневі засоби, які ми отримали від наших партнерів, дальнобійні, і це дає можливість знищити. Дійсно, в нас також жертви є. Але так, оце, вибачте, так, знову тут вас переб'ю. От ви кажете, далекобійна зброя, розумію, я так розумію, що це зараз дуже такий важливий фактор є на фронті, бо от, наприклад, знову ж таки, в тому інтерв'ю, зокрема, Валерій Залужний каже про те, що намагається ворог триматися на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості, саме от далекобійна зброя, так розумію, зараз нам допомагає обходити ці перепони, які ворог намагається чинити. Ну, в першу чергу, це «Шторм Шредо», це «Хаймерси», це М270, які б'ють на 80 кілометрів, це дальнобійна артилерія 30-40 кілометрів, це САУ, які б'ють 25 кілометрів, це нищить ворога і на полі бою, нищить його вогневі системи. Історія умови якраз є моделі розмінування, які проводять якраз площадні, як вони говорять, росіяни, удари, а це проводиться, відповідно, детонація мін, і фактично цілі поля фактично знецінюються як мінні загородження. Мало того, ще проходять потужні західні системи, які розмінування. Вони ще раз перевіряють. І зрозуміло, чи є там міни, чи є небезпека для наших техніки, тим більше військовослужбовців. І це якраз шляхи проходження якраз отих мінних загрожень, про які всі говорили, що їх дуже багато. Ми повинні враховувати, ми ж готувалися до наступу, знаємо, що мінні загородження, знаємо, що є відповідне укріплення, бліндажі, зуби дракона. Зрозуміло, що в атаку було б не треба йти. І це наше командування чітко знає. Воно відповідно проводить відповідно і ті удари флангові, де можна пройти, розмінування, де це провести, а тоді далі ударити із флангів по ворогу, створити передумови його, так сказати, відступу, а тим більше послідуючим стратегічних наступальних операцій. І правильно ми говоримо, ми поки нав'язуємо свою ініціативу, ворог вимушений вже реагувати на всі наші дії,
ми його нищимо по багатьом напрямку, просуваємося вперед. Це якраз прояви ініціативи. А з іншого боку, готуємо слабкі місця. Оце тут уже якраз, де ворог не очікує, де ми будемо проводити потужніші контрудари. Задіянням всіх сил і засобів і тих резервів, про які всі говорили, що ще 80% не задіяно тих підготовлених сил, які проходили навчання за кордоном, які проходили навчання на базі Міноборони і нашої Національної гвардії, а це тільки по лінії МВС 11 бригад прориву і 9 ще не задіяно. Так же само по іншим напрямкам. І ударні ракетні системи, і потужні танкові кулаки, протитанкові системи. Це те, що дає перспективу уже нового етапу. Але перший етап ми йдемо. Не треба зачаровуватися, підштовхувати, як говорить Залужний, до якихось там дій. Не закордонним аналітикам, не нашим експертам і кореспондентам говорити, що слабко там рухається. Сьогодні треба приготуватися, пройти підготовчий етап. А далі вже, згідно планів, проводити вже стратегічні операції. Так, от, до речі,